Вітаю. Зараз знаходимося в місті Ужгород, в обласній Закарпатській універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Тут щойно відбулася презентація нової книги чудового поета Юрія Піжука. От, назва книги «Не припиняємо мріяти і любити». От. І Юрію Миколайовичу, ваші от враження від вечора, від того, як люди сприймали вашу поезію, ну і взагалі? Сьогодні особливі враження. Скажу, що я вже робив презентацію цієї книги в Чернівцях. Вона була сприйнята абсолютно так з піднесенням. Сьогодні неймовірні відчуття від аудиторії, яка сьогодні була присутня. Люди задавали дуже глибокі питання. Сьогодні тривало більше, ну, майже три години зустріч. Я задоволений тим, що люди сьогодні цікавляться серйозними речами, люди сьогодні слухають поезії, люди сьогодні міркують, люди сьогодні думають про те, яким буде завтрашній день. Мені це дає велику надію на те, що все буде хорошо. З того, що ви прочитали, от можете зараз продекламувати саме те, що вам найбільше до душі? Тут багато поезій, які би я би хотів зараз, в цей час прочитати, тому що тут вони всі актуальні по відношенню до того, що відбувається і в країні, і те, що сьогодні треба дати людям і надію, і віру, і любов. Я би прочитав тільки лише заголовок той, який йде перед мовою «Не припиняю мріяти і любити». Любов – це найсильніше почуття. А як без мрій у цьому світі жити? Бо це є справжнє. Подихи життя. Мріяти і любити. Сьогодні людям потрібно дати можливість створювати самих себе, відновлювати державу, робити кроки з любов'ю і з вірою в те, що завтрашній день буде світлим і красивим. Я так розумію, це не передостаннє місто, ви будете далі подорожувати, презентувати свою книгу. Де чекати вас в наступних містах? Я думаю, що наступним буде Київ. Така буде глибинна презентація, але, ну, думаю, Київ. Наскільки я знаю, у вас більше 1500 поезій, то чекати, думаю, наступну, так, книгу. Готується до видання наступна книжка, але про це зараз завчасно говорити, тому що ну, час накладає свій відбиток. Я хочу, щоб трошечки зробити таку невеличку паузу для того, щоб поміркувати над тим, що туди в ту книжку дати. Тому що текстів дійсно багато, а важливо дати головне. Сьогодні теж почув з цієї чудової аудиторії, що ви пишете казки. То будемо чекати казки? Ну, у мене малі діти ще, і я люблю їм читати казки. Так, я почав писати казки, ну, не вимушено, а просто мені подобається. Ну, цей такий жанр, дещо написано, сподіваюсь, десь, можливо, навіть в цьому році щось і вийде. Ну і наостанок традиційно ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо. Вірити, любити і мріяти. Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава!